Зараз перенесемося в кулуари парламенту, почуємо Олега Ляшка. 10 років, кожен рік ще по року, щоб у 2028 році 35 років страхового стажу було для отримання пенсії. Порівняйте, сьогодні 15, пропоную 35, тобто на 20 років підвищення страхового стажу. Багато ви людей знайдете в Україні, які мають 35 років страхового стажу. Я думаю, що не дуже багато, тому що багато людей просто не оформлені, працювали десь на будівництві, на вокзалах, на базарах. І сьогодні фактично в них немає 35 років стажу. Наступне. В результаті так званої пенсійної реформи ліквідовується пільгове право на вихід на пенсію 55 років вчителі, медичні працівники, соціальні працівники. Натомість порядок нарахування спецпенсії залишається для прокурорів і для суддів. Я питаю, Бісмарк казав, не хочете будувати школи, будете будувати тюрми. Я питаю, чому у вчителів, у лікарів, соціальних працівників, у бібліотекарів, у працівників культури забирають право виходу на пенсію пільгове, а прокурорам і суддям залишають. Чому прокурори і судді повинні по спецпенсіях виходити, а прості роботяги повинні горбатися 35 років, щоб отримати копійчану пенсію? І третє, найголовніше, влада піднімає пенсійний вік. Вони брешуть про те, що вони не піднімають пенсійний вік. Тому що, коли ви подивитесь уважно той проект, що подають, там написано, якщо в тебе страхового стажу менше 15 років, ти маєш право вийти на пенсію тільки в 65 років. Тобто фактично на 5 років підвищення пенсійного віку йде. Якщо в тебе стаж менше 25 років, ти маєш право вийти на пенсію в 63 роки. Тобто насправді є і підвищення страхового стажу на 20 років, і підвищення пенсійного віку на 5 років. І все це переслідує одну мету, щоб не платити людям пенсії. Тому ми категорично не підтримуємо цю так звану пенсійну реформу. У нас є альтернативна реформа. Ми, команда Радикальної партії, пропонує альтернативну реформу, яка полягає у радикальному підвищенні зарплат українцям. Тому що коли люди отримують мінімальні зарплати, вони будуть отримувати мінімальну пенсію. Для того, щоб отримувати нормальну пенсію, треба отримати велику зарплату. Тому ми наполягаємо на тому, щоб з 1 жовтня мінімальна зарплата в Україні була 5 тисяч гривень на місяць. Бо 3200 – це, звісно, краще, ніж 1500, як було минулого року. Але 3200 – це все одно мало. Мінімум 5 тисяч гривень має бути мінімальна зарплата. Тепер, що стосується пенсій, ще один нюанс, дуже важливий. Уряд фактично маніпулює з коефіцієнтом нарахування пенсій. Сьогодні, наприклад, людина виходить на пенсію, має 30 чи 40 років трудового стажу. Коефіцієнт для нарахування пенсії 1,35. Пропонується цією пенсійною реформою коефіцієнт для нарахування пенсії зробити одиницю. Тобто 30 років стажу, коефіцієнт одиниця. На 0,35 знизили. Що це означає? Що майбутні пенсіонери будуть отримувати пенсію меншу, ніж нинішні пенсіонери, маючи такий самий трудовий стаж. Тобто в одного 30, в іншого 30, але той, хто вийшов сьогодні, йому нараховують по 1,35 коефіцієнту, той, хто вийде завтра, якщо, не дай Бог, цей продажний парламент прийме цю так звану пенсію реформу, він буде отримувати меншу пенсію. Це називається соціальна несправедливість. Тому що коли в людини однаковий стаж і однакові умови роботи, чому він повинен отримувати меншу пенсію? Тому ми наполягаємо на тому, що пенсійна реформа повинна передбачати збільшення пенсії залежно від стажу роботи. Тому що сьогодні хто працював, хто не працював, однаково отримують пенсію. Це несправедливо, це неправильно. Людина, яка працювала багато, людина, яка працювала в важких умовах, повинна більше отримувати пенсію. І найголовніше.